для будь-якого образу і в будь-яку пору року. Аліна Перевєрзєва обожнює прикраси і виготовляє їх власноруч. Починала із квіткових обідків та, каже, тепер інші тренди. І створити модний зараз блискучий обруч може кожен. Щоб це було яскраво, щоб це було в кольорах, скажімо так, цієї нашої яскравої осені, яка в цьому році нас дуже пощадила класною погодою, і обрала такі кольори, як золотий, бордовий, трошки навіть синього, темно-зелений. Такі ось кольори обрала. Буду робити обідочок на чорному фоні, щоб усі камінці, усі листочки були яскраво видно було. Отож, для створення прикраси знадобляться ножиці, простий металевий обруч, леска, атласна стрічка, голки, а також намистини, квіточки, паєтки та камінці. Подібні декоративні елементи можна просто зрізати зі старих речей. Заправляємо в голку леску. Ідеальна довжина від кисті до ліктя. І зав'язуємо вузлик. Тепер потрібно взяти обідок і обмотати його стрічкою. Важливо, щоб стрічка щільно прилягала до основи і не було пробілів. Коли дійшли до краю, відрізаємо залишок стрічки і пришиваємо лескою стрічку на обідку. Далі потрібно вставити нову леску в голку, зробити кілька стібків і можна починати додавати декор. Нанизуємо одну намистинку, пришиваємо і після цього нанизуємо другу. Чергуємо різні елементи, як підкаже фантазія. Але зверніть увагу, якщо пришиваєте подібні камінці, вони мають кілька отворів і закріплювати лескою потрібно кожен. Усі прикраси потрібно пришивати впритул одна до одної. Коли закінчилась леска, завжди можна відмотати ще. Важливо, щоб у кінці залишився хвостик, із якого зручно буде зробити одну-дві петельки. Відрізаємо зайве і все, обідок готовий. Я б порадила одягти такий обідочок на якесь маленьке свято або на якусь прогулянку вихідного дня.